Мене звати Віктор Яцик, я нейрохірург. Ми зараз знаходимося в клініці Інституту нейрохірургії. Клініка з великим історичним бекграундом. Більше 70 років ми вже існуємо. Зазвичай робочий день починається з 8 ранку, коли з'їжджаємося всі на роботу. Займаємося переважно нейрохірургічною патологією. Що вона в себе включає? Це патологія центральної нервової системи та периферичних нервів. Да-да. Доброго дня, Віктор Анатолійович. Вітаю, Ірина. Можна? О, да, ну ж. Ой. Готується до переводу в реабілітацію ми свої. Нашу реабілітацію? Так, да, до нас 10-ту клініку. У нас вже лікування завершилось. Угу. Дякую. Угу. Зауважень немає. Ідеально. Все. Дякую. Дуже вам дякую. Гарного дня. До побачення. У нас стаціонар переважно плановий. Приходять пацієнти, проходить їх реєстрація, і потім їх уже в залежності від варіанту патології відправляють до лікаря того чи іншого фаху, який визначає потребу або відсутність такої в нейрохірургічному лікуванні або якомусь варіанті з хірургічних впливів. Доброго дня. Доброго. Хто у нас сьогодні з температурою? З температурою у нас два пацієнти прооперовані. Так, бачу. Угу. Коли лікар приймає амбулаторію, починається хірургічний день. Кожна бригада розходиться по більше ніж 20 операційних нашого інституту і починається робота. Це ціла команда, це і хірурги, і анестезіологи, і медичні сестри. Ну а після оперативного втручання хірурги повертаються у відділення, іде обговорення, розгляд випадків, які йдуть на наступний день. Кожен випадок лікування – це гарна тактична операція військових. Ти маєш підібрати оптимальний метод впливу, ти маєш підібрати оптимальну команду, яка це буде робити, і досягти оптимального результату за короткий час. Якщо якась з цих складових під сумнівом, то краще навіть і не починати. У нас клініка з гарною історією, вона була організована в 50-му році. Зорганізували її люди, які логічно по хронології повернулися з фронту. От, тому фундаторами були військові лікарі. От, і перші лікарі – це були люди, які пройшли Другу світову війну. Зараз ми з вами знаходимося в цікавому місці. Це музей Київського інституту нейрохірургії. До 70-річчя інституту тут були зібрані всі артефакти, пов'язані з життям Андрія Петровича Рамаданова, фундатора та одного з
провідних директорів за історію нашого інституту, який в свою каденцію, скажімо, дуже серйозно вплинув на просування нейрохірургічної науки не тільки на території України і Радянського Союзу, але й розширив нашу нейронауку за межі і зробив її відомою в західному світі. Тут зібрані практично унікальні артефакти, нагороди бойові в тому числі, тому що потрібно сказати, що наші співробітники ніколи не стоять осторонь війни. І, в принципі, нейрохірургія – це наука війни. І наші ветерани, вони більшість, хто ще з нами, хто вже в інших світах, вони пройшли Другу світову війну. І зараз наші співробітники, вони в лавах Збройних сил України боронять нашу державу. Я не думаю, що вони, переживши Другу світову війну, колись могли уявити, що їх внуки і правнуки будуть вимушені теж переживати війну і брати зброю до рук. Навряд чи такий прогноз, навіть в самому страшному сні, люди, які пережили Другу світову війну, могли собі уявити. Насправді, наші співробітники, вони навіть в радянську епоху, коли була залізна завіса, намагалися і шукали способи пропаганди української науки, нейронауки в світі. І бачимо, Андрій Петрович Рамаданов, він багато їздив за кордон і намагався наших молодих фахівців, які потім стали гордістю нейрохірургії України, максимально відправляти на навчання за кордон, де вони зростали і професійно, де вони представляли свою країну, вони привозили технології для нейрохірургії, освоєння в межах України. Один з щоденних моментів, який проживає кожен лікар кілька разів на день, це відвідування пацієнтів в палатах. З етичних міркувань ми не будемо заходити, тому що у нас в цій палаті прооперовані пацієнти, але ви подивитесь, як це відбувається ззовні. Любов Анатольовна, я бачив дуже гарні показники. Я вас вітаю, тримайте дозу таку ж саму. Віктора Анатолійовича вже 20 років знаю як добру людину, лікаря, який завжди навчається, який допомагає у всьому, що він таки може, все, що в його силах, допомагає як і хворим, так і співробітникам нашого інституту. Ви зараз бачите один з самих потужних на сьогодні в Україні МРТ-томографів, який встановлений у нас в інституті нейрохірургії. Він дає можливість високоточно дивитися, передивлятися всі нейроструктури головного та спинного мозку і вирішувати, ну, досить такі складні клінічні випадки. Можна сучасним методом розглядати усі нейроструктури, навіть до мілких судин. А так виводиться загальне зображення, яке потім або роздруковується на плівку, або записується краще на якийсь електронний носій. Потім уже лікар з цим зображенням працює. В
для хірурга важливо дуже гарна базова освіта. Гарна академічна має бути установа, яка йому дасть просто гарні знання з фундаментальних медичних наук. У нас величезний бібліотечний фонд, в якому зібрані тисячі примірників, монографій, книг наших співробітників і зарубіжних авторів. В свій час через цю кімнату прийшов і я, коли пописав свою наукову роботу. І це такі приємні спогади, тому що ти приходиш молодим фахівцем. От, і перші кроки як науковця, вони дуже систематизують знання молодої людини. Моє навчання розпочато в Україні, це університет Богомольця. Потім продовжував навчання в відкритому університеті Відня. Підготовку проходив за державними програмами в Китаї та Японії. Перш за все, треба вчитися людяності, а решта вона вже в процесі добувається. Ну і одна із рис, яку запитували, яка має бути у нейрохірурга, це все-таки почуття гумору, тому що без нього в цій професії дуже складно. І в звичайній температурі, не в холодильник. Звичайний, так. Ви просто закрили кришку пластиком. Учитель. Це кабінет комп'ютерної томографії, кабінет, з якого починається візуалізація для більшої частини наших пацієнтів. Тут ми переглядаємо структури головного мозку, якщо потрібно провести скринінг внутрішніх органів. Практично звідси починається постановка діагнозу або уточнення діагнозу. Зараз бачите, колеги працюють з описом знімків пацієнтів, які були прооперовані напередодні. І сьогодні проходить рутинний контроль стану післяопераційних ран операцій попереднього дня. Велика війна змінила і ставлення, і цінності тих людей, з якими ми працюємо. Тому що хтось був знахідкою для тебе в цій війні, в комусь ти розчаровуєшся, а з тими, якими прийшли, по меншій мірі, на сьогодні облогу Києва, коли ворог стояв практично в кількох кілометрах від міста, ми будемо дружити завжди. Викликів було дуже багато. Перш за все, в перший робочий день після вихідних, я не пам'ятаю, це 27, мабуть, лютого, коли ми зіштовхнулися, це виклики по харчуванню пацієнтів, тому що закрилося повністю, і оточуючі супермаркети перестали працювати, і маленькі магазинчики, і припинили діяльність кухні, які були на аутсорсі в лікарнях. Практично вся адміністрація лишилася в клініці. За рахунок цього ми і зберегли повноцінне функціонування нашого закладу. Так звана Російська імперія. Про цей факт вже зараз більш широко почали розказувати, то більшість професорів і духовників з Києво-Могилянської академії були розібрані в ключові міста Російської імперії – Санкт-Петербург і Москву. І вони стали фундаторами Академії наук Російської і фундаторами тих наукових напрямків, які згодом почали розвиватися. Український фрагмент, він ключовий.
Тому що українські науковці і українські університети – це завжди були прогресивні в співпраці з європейськими університетами, провідними науковими базами. Йшов активний обмін, ми знаємо історію Києво-Могилянської академії, західноукраїнських університетів, яких і Острозька академія, і в Кременці великі університетські бази, і дуже багато. Зараз ця історія починає відроджуватися, про неї починають казати, тому що вона була не забута, не потрібно казати забута, вона була знищена, навмисно знищена, знищені архіви, згадки про ці університети, про ті школи, філософські школи, математичні школи, і різні і медичні школи, а це дуже великі надбання. Зокрема, якщо казати нейрохірургічну науку, то вона завжди опиралася перш за все на Захід, тому що найкраще стажування навіть в радянські часи, які наші професори привозили, те, що ми впроваджували, це були стажування або в європейських клініках, або в США. В еру незалежності, скажімо, можливості наших фахівців суттєво збільшилися, і я втішаюся тим, що навіть молоді наші фахівці вже з досвідом рік-два мають зараз можливість навчатися за кордоном. Це такий безпрецедентний досвід, якого ти ніде ніколи не здобудеш. Треба завжди згадувати нашого земляка Сковороду, який сказав, що він багато подорожував світом, а втішення і свій розквіт він все-таки здобув, повернувшись додому. Де народився, там і згодився. Два випадки, у мене були прекрасні НКТ по спині. В легенях було все чисто, а був металевий уламок в хребці наглядно. А другий випадок, пацієнт був прооперований, стабілізуюча система на рівні H4. Так, гвинтами. І потім у пацієнта зараз ускладнення розвивається флегмону формування абсцесу на рівні. Ух ти! Зараз з вами очевидці вже буденного тривоги, в яких стало звичайним хірургічне життя, коли ми працюємо і маємо виконувати свої втручання з засторогами звичайної безпеки, але ті втручання, які вже розпочаті, ми продовжуємо, незважаючи на загрози. Тому що людське життя, воно найцінніше, і потрібно боротися навіть за нього в таких складних умовах. Тому ми прагнемо швидше, щоб закінчити цю війну перемогою і жити вже більш в спокійному плановому житті. Перефразую з медичного терміну, як планова хірургія, так і планове життя. Тривоги не додають оптимізму, але вони вже для українців стали звичними. Це більше злить і дратує, ніж викликає якийсь острах. Тому боремось, переможемо.